Ви просто собі уявіть, оцей шмат сала, повністю м'ясо, зараз ми його замаринуємо, засипемо сіллю, чесничком, різними приправами, а потім воно постоїть декілька днів, положить його в морозилку, ось такі приправи, і нарізать тонесеньким слоєм, та з борщичком, та під 100 грам. Уявляєте, яка смакота? Це просто... Слідкуйте за мною, за моїми відео, побачите, яка це буде смакота. Я взяла таку глибоку миску, щоб мені було зручно, і щоб по всій хаті оці приправи не порозсипати, тому що чесночок треба було дрібніше. Ну, я не хотіла натирати, мені хотілося такими кусочками. От, такого гарнесенько його це все замаринувати і залишить. Можна в пакетик просто я його положу і в холодильник. Ой, напишіть, як ви маринуєте сало, засолюєте. Солі треба побільше, тому що це ж все одно сало, м'ясо. Треба гарненько, щоб воно так, да, правильно? Скільки солі і скільки ви кидаєте солі? Помните, як сало в бутлях солили? Яке воно смачне. А хто солив м'ясо в бутлях, так само, як це, як... Ну, як сало, теж м'ясо кусочки. Ось смакота. Червона ікра чорної щуки теж дуже смачна. Є в наявності вже 9 різних видів ікри. Представляєте? Растем. Дякую за перегляди.